теж радий нової зустрічі із вами. Вільного часу у нас тепер море, але я вважаю, що його треба проводити змістовно. Гадаю, ти хочеш продовжити розпочату у минулій програмі тему освоєння нових майстер-класів? А тож, ось, наприклад, ти знаєш, як можна поєднати цукерки і букет? Знаю. З'їсти цукерки складені у букет. Майже вгадав, але з'їсти – це вже потім. А спочатку дивись на екран і все зрозумієш. Доброго дня, любі дітки, наші шановні глядачі. Сьогодні я разом з своїми малесенькими помічниками хочемо зробити ось такі солодкі подарунки, такі букети. Для того, щоб зробити цей букет, потрібно буде зробити 5 трояндочок і 4 ромашки. Для роботи готуємо 5 цукерок та стільки ж дерев'яних шпажок, нитки, скотч, клей, ножиці, лінійку, гофрований папір червоного, жовтого, білого та зеленого кольорів, плюс обгортковий папір та стрічечки. Найперше вирізаємо червоний прямокутник розміром 11 на 10 см. Вирізаємо нижній куточок чуть-чуть і плавно переходимо до верху. У нас вийде, зрізаємо так, щоб у нас з однієї сторони менше зрізати, а з іншої більше. У вигляді пелюсточки. Дивіться уважно. Має в нас вийти таких 5 пелюсточок. Це наші трояндочки. Кожну пелюсточку ми посередині розтягуємо. Гарненько розтягнули. Далі верхні частинки ми маємо в різні сторони пальчиками ось так порозтягувати. Тільки верхні частинки. І готова пелюсточка у нас є. У нас наші трояндочки це будуть бутони. Далі беремо цукерку, беремо довгу шпажку і скотч. За допомогою скотчу ми прикріплюємо нашу цукерку до шпажки. Її чуть розмотуємо. Беремо, ложимо ось так шпажку і обмотуємо цукерку. Зафіксували. Далі беремо скотч і скотчем обмотуємо нашу цукерочку, повністю всю ніжку. Відрізаємо. Так, є. Далі беремо нашу пелюсточку і утворимо з неї бутон. Там, де в нас як на рівному ми зрізали, де більша частина йде всерединку. Ось так. Цукерка сама виходить по половині. Замотуємо гарненько. І нашу пелюсточку будемо фіксувати нитками. Ще для того, щоб нас вийшли повністю весь бутон, нам потрібно такі чашолистики утворити. Ми вже їх приготували. Це береться такий прямокутничок висотою 7, шириною 3 см. Ми його зложимо вдвоє і вирізаємо, щоб у нас вийшло 5 зубчиків. Тобто спочатку серединки вирізаємо. І потім закручуємо. Верхні хвостики ми закручуємо. Так само посередині розтягуємо і обмотуємо нашу квіточку. Закріплюємо також ниточкою. Далі робимо смужки зеленого кольору, щоб дерев'яна шпажка стала справжнім стеблом. Беремо смужку, ми вирізаємо, намазуємо клеєм. Ширина може бути довільна, може сантиметр бути шириною, можна чуть більше. І обмотуємо повністю
стебло нашої квіточки. До кінця домотали, відрізаємо і хвостик наш намазуємо знов клеєм. І приклеїмо. Ось така квіточка у нас вийде. У нас має вийти 5 таких квіточок. Окрім троянд, букет прикрашатимуть ще й ромашки. Для цих квітів вирізаємо жовтий прямокутник розміром 5 на 2 см та білий розміром 7 на 3 см. Ми спочатку їх чуть-чуть потягнемо. Можна зложити вдвоє, щоб швидше нарізати. І дрібненько нарізаємо. Серединка вже в нас вийшла. А тепер нам потрібно ще зробити пелюсточки нашої ромашки. Так само беремо прямокутничок, розтягуємо, зложуємо вдвоє, для того, щоб нам швидше було нарізати. І так само нарізаємо дрібненько. Після цього, коли ми нарізали жовті і білі прямокутнички, ми їх закріплюємо ще на одній такій дерев'яній шпажці. Спочатку беремо жовтий, можна чуть посадити на клей, можна і без клею, до нашої шпажки. Обмотуємо. Обов'язково нарізаний має доверху дивитися. Закріплюємо, на клей сажаємо. Далі у нас виходить ось так. Ми беремо білий прямокутничок і наверх жовтого намотуємо. Закріплюємо нашу ромашечку. І так само обмотуємо стебло нашої квіточки, як ми і обмотували для трояндочки. Ось у нас вийшла така квіточка. А тепер починаємо формувати букет. Ось такі у нас вийшли букети. Бажаємо вам зробити такі красиві букети і насолоджуватися. Ці квіти стоять дуже довго і ніколи не вянуть. А ще під час канікулів можна зайнятися колекціонуванням якихось речей. А ми з дівчатками будемо засушувати різні квіти та трави. Із квітів можна потім робити різні аплікації, а із трав можна заварювати смачний та ароматний чай. І, звичайно, робити те, що до душі. І на літніх канікулах рівнянин Микита Овдієнко не збирається розлучатися зі своїм захопленням – виготовленням м'якої іграшки. Звичайно, будуть і ігри на свіжому повітрі, але ж одне одному точно не заважає впевнений хлопчик. Тим паче, коли є натхнення і весела компанія, яку з Микиткою віднедавна розділяє його молодший брат Антон. Велику іграшку я шию за тиждень, два тижні, меншу – 2-3 дні. Маленьку за один день пошию. Найбільше? Так, це. Я його останнього закінчу. Тобі братик допомагає твій? Трошки. Коли брат почав допомагати? Коли він мені допомагав робити цього Діда Мороза, допомагав мені ще робити дельфінів. Мені дуже цікаво, мені не набридає його робити. Мені це цікаво тим, що коли я його дошию, вони стають такі, як куплені. І ними можна дуже гарно гратися або поставити і любуватися на ці іграшки. За 2 роки відвідування гуртка «М'яка іграшка» у Микити вже назбиралась чимала колекція різноманітних фігурок. Разом з братом вони вигадують і імена своїм персонажам, а зроблені вироби охоче дарують близьким та друзям. На те й майстри, щоб тішити своїми роботами інших.
Я зараз шию паука. Розкажи, який він має бути? Він має бути, це я шию для нього туп. Він буде об'ємний, такий, що в нього голова так, як в нас, він буде об'ємний. І в нього 6 лап, вони будуть отакого, ось так от в нього, 8 лап. В них щось там одорвалося або відпало. У нас є вдома тканина, то ми самі цей робимо для них ось цього, ну, носа або цей очко, якщо воно з тканини робиться. Так само хвостика. А ще хлопці отримують задоволення і від самого процесу пошиття. Треба ж поміркувати, що шити, з чого шити і як саме. Корисні вміння – як не крути. Перше ми шукаємо тканину. Обводимо ці детальки на тканині. Викрики обводимо, вирізаємо. Потім ми шиваємо їх. Потім ми його напихаємо. І виходить іграшка. Я вже навчився шити петельним швом, потайним швом, голкою вперед. Літом навіть дощі настрої не псують, чи не так? Навпаки, під літнім дощем так весело стрибати по калюжах. Ой, а я тільки граду боюсь, хоча після зливу його прикольно збирати. І що за дивне явище природи? Не дивніше, ніж сніг улітку. Кілька років тому в Африці таке й було. Охолоджується повітря і стає град. Град – це такі замерзші малесенькі кульки, і коли дуже, ну, бувають такі дуже великі, що навіть машину можуть поламати або розбити вікно. Бачив по телевізору, коли там був один такий град великий, що кулі були як, ну, десь як оце от стекло були кулі. І вони просто розбивали самоліти навскось. Град – це такі от льоди, які округлі, вони дуже сильні, вони можуть навіть заліз пробити. Град – це сніг і вода. Вони круглі і вони дуже холодні, як сніг. Влітку нема снігу, бо сонце тепло світить, бо земля перевертається ближче до сонця. Чого влітку розтає сніг, то сонце саме найгарячіше, воно може навіть лід розтопити. Просто влітку немає снігу, бо земля крутиться, і за рік вона робить тільки один оборот. І так настають різні пори року. Тому що планета, коли обертається, то на одній половині менше світла, ніж на другій, а на іншій більше світла. І більша частина тепла падає на більш ту частину, яка більш освітлена. Просто в них нема цих крил. Тому що у них так зроблені крила, що їхні крила не можуть літати. Тому що в них великі ноги і крила маленькі. Ну, і вони не можуть піднятися в повітря. Тому що через свою вагу. Вони сильно тяжкі птахи і з-за цього не можуть злетіти. Бо вони ще тоді не можуть ходити і вони ще не дуже добре досвідчені. Тому що у них ще не розвинений мозок. Кутеняти собаченята просто не можуть швидко розвити очі. Їм треба ще навчитись рухатися, двигатись, а так вони тільки можуть лапами ворушити, але очей вони не зможуть відкрити, поки не підростуть. У наступних випусках програми наші всезнайки розкажуть чимало цікавенького, тому не пропустіть. А ми прощаємо.
прощаємося із вами. І бажаємо гарного настрою та веселих несподіванок. Бувайте! Thank you.